15 травня біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відбувся мітинг з нагоди 30-ї річниці виводу військ з Афганістану. Вшанувати своїх земляків зібрались громада міста, воїни-афганці, учасники антитерористичної операції та представники влади. Після покладання квітів до пам'ятного знаку представники Всеукраїнської асоціації ветеранів бойових дій в Афганістані і АТО у Полтавській області провели урок мужності для учнів опорного закладу Тарандинцівська школа перших-третіх ступенів. Але перед цим спільно з головою райдержадміністрації Тетяною Качаненко та головою Тарандинцівської сільської ради Анатолієм Тітенком віддали шану захисникам вітчизни біля пам'ятного знаку, що знаходиться в селі. Воїни, які чтять традиції своїх батьків, традиції своїх дідів, які були воїнами і захищали свою країну. І наші дітки, вони повинні знати, що такі воїни є. Коли коснулась біда в державі, на захист цієї держави стали ті, хто сьогодні в медалях і орденах стоять тут перед вами. Вони захищали країну, вони були волонтерами. І вони сьогодні готові підставити своє плече державі і українському народові, якщо прийде знову біда. Поїхали в Тарандинці, зараз йдемо до школи. Роблю На фасаді Тарандинцівської школи знаходиться меморіальний знак загиблому в зоні АТО Роману Павленку, який був випускником даного закладу. Він загинув з автоматом у руках. Тому перед тим, як зайти до зали і продовжити наш урок, давайте покладемо квіти і віковічим пам'ять. Ми його пам'ятаємо, будемо пам'ятати. Він людина-герой, на прикладі якого ми виховуємо свою молодь. У шкільній актовій залі воїни-афганці розповідали про важливість пам'ятати про військових, які виконували обов'язок для Радянського Союзу і як наслідок були обмануті. Вони кинули тоді, що горнило афганської війни ціле покоління молодих людей, яких і скалечили не тільки фізично, але й морально і скалечили. І ніхто з тих політиків сьогодні
не несе ніякої відповідальності за цей вчинок. Ми не хочемо, щоб в нашому українському державному суспільстві появилася така політична еліта, яка би захотіла десь щось захватувати і кудись кидати ті воїни своїх воїнів, своїх синів. Ви підростете, ви повинні стати захисниками своєї батьківщини. Перед дітьми виступали як і воїни-інтернаціоналісти, так і ті, хто брав участь в антитерористичній операції. Десантник Олексій Герасименко показав малюнки, які привозили йому волонтери від дітей, а також розписаний прапор, який подорожував з військовим передовою. Російський актор кіно, який знімався в фільмі «Грозові ворота», зараз воює за Україну. І він залишив тут свої підписи. І ці малюнки, вони гріють нам душу. Вони нам надають той смисл, що ми там робимо взагалі на тій передовій. Заради чого? Кого ми захищаємо, заради чого ми там відстоїмо за цю землю. От. І в 27-му школу, як я їздив, дякувати за ці малюнки, вони мені подарували таке дерево побажань. Я його довіз вам показати, як ви сказати, ви можете собі взяти його, як за приклад. Таке дерево побажань, вони, дітки з 4-го А-класу, 27-го школа Києва, вони малюють і кожному дарують учневі своєму на день народження. Це зроблено своїми руками, намальоване дивиться, поставлений у пальчик кожного учня, і побажання написано на ньому. От вони запропонували мені це дерево, я його дуже так якось тепло прийняв, мене розчулило дійсно, це те, що зроблено дітками, власноруч. Також свої згадки про війну розповідав і учасник волонтерського підрозділу «З рук у руки» Руслан Сімонов, який зауважив на тому, яку велику цінність відіграє допомога нашим військовим. Ті ваші не спотворені погляди, не нав'язані ніким, ви ще той пластилін, який ще можна виліпити, той монумент, який є основою будь-якої держави. Що у вас в серці? Українську націю. Так, кожен із вас. Тобто дорослий, він уже трошечки, в ньому вже є і хитрость, є і подлость. В кожній людині є по-різному, є по-етому. А ви, це начало, і вся оце, ті, що хлопці пішли добровольцями, без зарплат, без нагород, ви ж нічого, просто покинули сім'ї, бізнес, багато. Вони просто пішли туди, то от ви присутні, от ви і є майбутнє. Другу частину уроку мужності провів учасник бойових дій в Югославії та АТО доброволець-десантник В'ячеслав Підтоптаний, який розповів та наочно показав молоді види зброї, починаючи із стрілецької, полуавтоматичної та закінчуючи кулеметами. В'ячеслав зауважив, що зброя – це лише інструмент, і як її застосовувати, вирішувати нам. Зброя, насамперед, вона ділиться на такі види, це бойова зброя, мисливська, спортивна, використовується для захисту батьківщини, вона може бути спортивним знаряддям, предметом колекціонування, знаряддям злочину. Але зброя – це всього-навсього предмет, а чим її будь, це вирішувати нам, вона сама нічого. До зброї завжди треба відноситись, оце я б хотів би, щоб ви для себе це на все життя запам'ятали, завжди з повагою і бережно. І завжди відноситись до неї так, як вона заряджена. І ніколи не буде у вас ні самостріла, ні ніяких поранень від обережного бою. Під кінець заходу діти з захопленням фотографувалися зі зброєю та задавали питання військовим. Я думаю, что это ваше будет. Да?